Запитання від Маші Голубчак. Доброго вечора, Арсенію Петровичу. Оскільки проходять значні зміни в модернізації армії, прошу надати відповідь на рахунок компенсації за винайм житла військовослужбовцям. Чоловік, Голубчак ВВ, офіцер, стаж 15 років військової служби, учасник АТО. Я Голубчак Марія, державний службовець в пенсійному фонді, донька 7 років, проживаємо в Кам'янець-Подільському. Оформили та отримували компенсацію у розмірі 1200 гривень, а будемо отримувати 600 гривень. Військова частина на даний час не забезпечує службовим житлом. Як бути далі? Не знаємо. Можливо, ми в чомусь некомпетентні. Прошу пояснити. Дякую. Дійсно, наказом Міністерства оборони суму компенсації було зменшено у 2 рази – з 1200 до 600 гривень. І ми щойно мали розмову з міністром оборони України. Загалом це близько 11 тисяч людей, які отримують компенсацію від держави. Міністр оборони прийняв рішення, щоб підняти компенсацію до 1200 гривень. І я очікую прийняття відповідного наказу Міністерства оборони. Кошти в бюджеті ми знайдемо.